Наші області, Алекс Костів і Вашингтон. Як говорив генеральний продюсер українського радіо Дмитро Горкін, Полтава вражає, і це дійсно так. І ще одна прекрасна композиція для тих, хто вже не може сидіти, а хоче танцювати. Ми чуть-чуть шумимо. На великій морі Пізва Беллі Put up on the table to see the same old me. And I'll put up on the table and a burger got been a band. But you better not complain, boy. You'll get in trouble with a man. Творчий центр «Вікторія» були